spravedlivosť od jej pravdy tvojí presudem, že nespojím ura pomoc a tvojí lásku. Umeň sa i sa na Svetovu Duhu. Hospodin s vami. Ty sa tiež druhý môžu sa vzávať z dobre Božiho rozumienia, protože mňa to pravda, to zvýzuje v práci vašu vajnú dňa, ktorú to bude. Prvý mu Bohu v našej práci návrhy, se kým prichodím na to sa poditúriu, čo Boh na svesoch a prosobe, nám sa tiež za Bohu môžnosť a naše ponáhľa na to, čo vyšne dňa. Preprosím o hospoda z našej tých ešte do výdnu do 106. sáncem zvršil sa presvetá Pána Sv. Spodnáme sa. Hospodu Bohu sa modlím, i vám, bratia i sestry, čo bez výdnu sa vyšne, duch i slovo učinu i nezvať. Moja rovina, moja rovina, moja duša veka rovina, domu hlavaj, kde se tu zaždé i morají, syn Pánu i na sestry, Vrátka, tvojich sestri, modlite sa za mňa, do Hospoda Božnáša. Nechaj nás povedieť sa modlitým Bohu, ktorý ustejšie nám vizie naši, ktoré dáva to, že tak vyčne Bohu. Amin. Hospodi pomene. Hospodi pomene. Krista pomene. Krista pomene. Hospodi pomene. Hospodi pomene. Modlíme sa. Bože, ty udal dva vlastných úplňov i úsenotov. Nechaj nám vzhromať tajemnú hlavu Božnáša, čoby mnoho dostojte sa istenej svobode a výčnej zbačne. Prez Hospoda našu, čo sa tu stáva do Syna, po tej stopoji želej celý vnetnosti Svetovú Ducha, Boh na výtky výčne. Amen. Čítanie staršie poslanie svätého Pavla Apoštola do Korintian. Bratia, jak navážujú sa kto z vás, majúce správu z inšieho, súdite sa v nepravdivom a do svätého. Chyba vy neznáte, čo svätí budú súdiť svet, i ak čo svet bude súdiť s vami, to, že nevede jedneme, судите на багато менші справи. Чи не знаєте, що ми будемо судити ангелів, то тим більше життєві справи. А ви, маючи життєві судові справи, настановляєте суддями тих, хто нічого не значить в церкві. На слово вам закажу. Хіба ж вам немає жодного розумного, який міг би розсудити поміж своїми братами, але брат з братом судиться та ще перед невірними. Поразкою для вас є вже те, що маєте між собою судові справи. Чому краще не стерпіти кривди? Чому краще не зазнати втрати? Ви ж навпаки самі кривдите і обдираєте до того ж братів. Хіба ви не знаєте, що неправедні не успадкують Божого царства? Не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідолопоклонники, ні передрубники,
він став з ним на рідному місці. Також була велика юрба кривоучих, показуючи народу з усієї Юдеї Єрусалима, із приморського Тира і Сидона, які посходилися послухати його і зцілитися від своїх недугів. А також ті, хто страждав від нечистих духів, і поздоровлялися. І кожен з нас намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила і поздоровляла всіх. Це є Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Та слова Святого Євангелія, це ще наші віхи. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі люди, близькі, брати і сестри, хай Боже віде. Слово Боже, я в сьогоднішній день чуємо зі Святого Писання, два уривки Біблії, перше це читання до Коринтян, друге це Євангелія до Віт Святого Луки, говорить нам про суд, про розсудок, про те, як людина має в своєму житті щось вирішувати. Ціле перше читання слухали про те, як Павло Апостол говорить, як людина взагалі має судитись, до кого має йти, про сити, про такий правильний, добрий розсудок. І взагалі каже, дуже погано, що ви взагалі судитесь, тому що сьогодні ми чуємо такі слова, де Павло каже, що ви не знаєте, що ви навіть ангелі будете судити. Тобто не вій спосіб. Бог ангелі там для нас, щоб нам опікувалися. І так як ми ведемо своє життя, ми їх засуджуємо. Або Бог пізніше бачить, наскільки ми в своєму житті слухаємо їх, наскільки вони могли перебирати нас в тому, що ми робили добро, а наскільки ми були закриті, затверділі, що ці ангели нічого не можуть з нами зробити. І ми є їхніми суддями. Ми є ті, котрі засуджуємо їхні місці. Каже собі Павло, що так має бути, то чому ви звертаєтесь до людей, які є невіруючі, які не є стерпи, які не розуміють, на чому полягає Боже засудження. І Вангелія сьогодні об'єднання відкриває це розуміння, що Ісус, коли вибирав своїх апостолів, він насамперед цілу ніч молився, мав 72 душі, і з них вибрав 12 апостолів. Це теж свого роду Ісус, тому що він спосеред цих 72 вибрав 12. І вони теж могли подумати, чому б не вибрав, а того не вибрав. Навпаки, що хтось інший став апостолом, я залишився учнем далі. На чому полягає це Боже розсудження? Боже розсудження – це є конкретна місія. Бог кожного обличчя в цьому житті до того, в який спосіб ми можемо краще допомогти людям у світі. І правда є така, що кожна людина, кожна дитина, коли народжується, народжується для того, щоб цей світ став краще. Ми ходимося на моїх дітей, чи навіть на школярі, запишли вони до школи. Кожен з батьків, чи навіть церква, парафія, хостел, суспільство, дивиться на дітей з великою надією. Ці діти є добрі, вони є слухняні, їм так багато можна всього розповісти, розказати, навчити. І кожен з нас думає, що його дитина чи його рідний хтось буде найкраще, що цей світ зміниться, що коли він буде лікарем, буде добрим лікарем, коли буде вчителем, буде добрим вчителем, буде священним чи монахинням, буде добре виконувати свої покликання. Буде він з шофером, буде гарно вести людей, не зробити аварії, буде їм з начальником, не буде використовувати свої підплати, буде їм платити гроші, які треба, буде негарно відноситись. Відомо, що хтось з них колись
як дипломатичному поводу Марути, як сказати правду, як зробити так, щоб діти мені було добре. І ми багато боїмося цих дітей весь післати, тому що ми вже вони бачимо, що вони не зроблять так, як мають робити християни. І десь приходить такий момент, який ми не доглянути, де ми навіть не знаємо, в якій секунді міняється розум цієї дитини. Чому вони всі як маленькі, там перші, другі клас, особливі діти, все можуть робити, що батьки кажуть. І потім проходить якийсь певний час, і ми вже бачимо, що дуже малий процент залишається тих, які можуть щось на цьому світі добре зробити. І тому теж Ісус сьогодні вибирає своїх учнів, своїх апостолів. Вибирає тих, котрі не завжди є добрими. Як ми слухали в Евангелії, вибрали навіть Юду Іскаріоту, який був зрадником його. Але що хотів Ісус цим показати? Що з цих 12 учнів, одні з них зроблять більше, другі менше. Але кожен з них причиниться до того, щоб його християнство, яким заснував Ісус Христос, церква, щоб нам не тривало, що він довіряється тим людям. Навіть Петрові, який його теж три рази відбився, який не довіряв, який був із скритою людиною, тому що навіть не сказав Ісусу, що його тьоша хворіє, але хтось інший про те сказав, що теща була в гарячці, Ісус пішов до здорових дітей. Настільки був теж недовірком, що хотів помогти їх пішки, і то він не був якимось столярем чи якусь іншу професію. Це був рибак, який знав, що він не ловиться. Але настільки не довіряв, що казав, що це ти, Господи, скажи мені, яку подію. А ми самі кажемо, що то нам не вірив на послугу. Сказав, я не повірив, поки не побачив воскресного Ісуса. А яка ж різниця між домою і святим Петром? Один і другий не вірився. Святий Петро ще навіть використав силу Божу, каже, дозволь мені йти по воді, то я повірю, що це ти, Господи, що це не з'явка. Можливо, навіть Петро більше не вірив. Але на ньому Господь будує свою церкву. Він є перший замісник Ісуса, він є перший Папа Римський, перший єпископ Криму. І це є теж знак того, що Бог довіряє людині, що Бог в наші руки віддав царство Боже. І сьогодні, коли ми розуміємо, що ми люди доброї волі, так ми молимося, коли молимося славтишній Бог, а ми людям доброї волі. Вся воля є в наших руках. Ми можемо бути проти Бога, а можемо бути і йти на ній. Бог віддає в наші руки Боже царство. Щоб ми вибирали через молитву, через добре життя християнське, через сповідь, ми самі вибираємо життя більше. Ми теж сьогодні, слухаючи це Боже Слово, яке ми читаємо з цього Писання, просимо, щоб Господь навчив нас добре розрізняти наші людські справи, справи Божі, щоб ми правильно робили цей суд в нашому житті, розсуд, вибирали те, що добре. Могли на землі так Бога прославити, а коли сьогодні. Ісус молитвою готувався до Дивного Апостолу, тож ми щирою молитвою просимо про благодаті для Святої Церкви.
13 лютика и благоволит принять Христо в предвечном царстве. Дай просим. Дай спокойно, Господи. Молимся за нас, Сыны, чтобы мы умели вильно приконувати Господню волю. Дай просим. Дай спокойно, Господи. Господи Ісусе Христе, смиренно просимо Тебе прийти, кого Ти покликав служити Тобі та Церкві. Чини, щоб ми вільно йшли дорогу Твій заповіді, котрий живеш і цінуєш на віки вічні. Господи,
Finko jego rodziną witawska nas prawdanie cerkwi i spadający tym podziałem zamawia nam swoją uczną pamięć. Berit i jeszcze z domu psi, cenię tym umodnieniem, które za was i budem wydam. Samo opisem czerwie za czaszą i znowu składają się tym podmiotem, podam swoją uczniom ukażeć. Berit i pyjdę z medycji, za jej czaszę w drogu i odjęli jego pojemniczą zabitą. Kotka za walce zawała się do tych rodyka na wypuszczę na wyki, czy nic za nich pełni wspólnie.
Stanu Božiću, Brata Sarkoti i Svitu, blažanje Tvije za prošlu i očarje Pavlice. Hvala.